Доброго ранку, телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Міський голова Олександр Сінкевич та голови фракції Миколаївської міської ради взяли участь у розширеному засіданні робочої групи стосовно організації процесу передачі спортивного комплексу «Зоря-Машпроект» у власність громади, ініційованому головою облдержадміністрації Олексієм Савченком. Під час наради було визначено основні кроки та моменти процесу передачі державного підприємства «Зоря-Машпроект», дослідить свій спортивний об'єкт, збере всю необхідну документацію та передасть її до управління комунального майна міста Миколаєва. У міської влади є час визначитись з формою управління майбутнього спорткомплексу, чи це буде спортивна школа чи комунальне підприємство. На базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру відбулися тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Навчальна евакуація. За легендою, на сцені під час вистави замкнула електрична проводка. Деякі люди самостійно не змогли вибратись із приміщення. Шестеро травмованих знаходились у різних частинах театру – від підвалу до верхніх поверхів. Рятувальники не знали, де саме їх шукати. Ролі жертв виконували співробітники театру. Я була постраждалою, без свідомості, і, на жаль, мене не врятували. Були травми несумісні з життям. Це було страшно. Сподіваюся, в житті такого не повториться, але це дає змогу зорієнтуватися в екстрених ситуаціях та мобілізувати свої сили. Тобто ми будемо готові, якщо, не дай Боже, якась ситуація, ми розуміємо, що робити, і ми розуміємо, що це дуже велика відповідальність. Біля театру розгорнувся оперативний штаб та працюють лікарі. Там можуть бути механічні травми, там переломи, ушиби і ожоги. Це можуть бути і механічні травми, тобто там переломи, забиття і опіки різного ступеня тяжкості та різного поширення, також отруєння продуктами горіння. Коли їх доправляють із вогню, виявляємо, який об'єм допомоги їм потрібен. Якщо ось так, як зараз ми приїхали однією бригадою, ми займаємося лише тим, що надаємо невідкладну допомогу відповідно до життєвих показників і викликаємо у разі необхідності потрібну кількість бригад. Навчання тривали півтори години. Рятувальники залучили 12 одиниць основної та спеціальної техніки та 60 представників особового складу. Навчання сплановане, основною ціллю було і задачею відпрацювати дії персоналу об'єкту в разі виникнення пожеж, надзвичайних подій, ситуацій, а також залучити максимальну кількість сил та засобів, які передбачені розкладом виїздів Миколаївського гарнізону. Проходили очень красиво, хорошо, быстро. Всіх спасли. Відбувалось дуже гарно, добре, швидко. Усіх врятували, усе загасили, дуже швидко. Звісно, не дай Боже, щоб таке сталося, але на такі випадки є чіткі настанови. Завжди ключі із собою. Ми відкриваємо всі двері. Кожен відповідає за свої двері. Для людей, аби вони не хвилювались і спокійно виходили із зали, щоб не було штовханини. Знаємо, де знаходяться вогнегасники, де в нас гідравлічні стенди і все інше. Де у нас гідравлічні стенди і все остальне. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск чекайте о 8:00. А на вас вже чекає команда нового дня. Тож не перемикайтесь.